цій волинянці далеко за 30. Випущена на Луцькому автозаводі ще за часів царя Гороха, каже власник автівки пенсіонер Михайло. Її він не купив, а обміняв на свою дачу. То в господарстві машина незамінима. І на гриби, і на буряки, і на картоплю. І хоч на волинянці ще роби не переробиш, дідусь за кермо не сідає. Півроку як не їздив, не їжджу вже, бо нема здоров'я. Не шкода віддавати? Ні. Аби машина не гнила поруч хати, чоловік вирішив віддати її військовим. Щоб захищали наші кордони, то ж Білорусі йде. Волинянку, як належить, оглянули на СТО, підрихтували і навіть поставили туди сучасну пічку. Совєтську машину поставили. Оце, да? Оце ви бачите. За автівкою саме приїхали з військомату. Кажуть, свої машини люди віддають рідко, а частіше спеціально приганяють із-за кордону. Волинянка пана Михайла, хоч автівка і стара, та для військових те, що треба. Буде служити. Захищати кордон. Тим часом на подвір'ї Торшинського ліцею біля машини військових позує дітвора. Школярі неабияк тішаться, бо добре знають, за чиї гроші купили цей джип. За наші. За наші. Ми, у нас був ярмарок великий, і всі діти зібрали гроші, і ми дали на цю машину. А багато грошей ви збирали? Да. 30 тисяч. Насправді, каже директор ліцею, трохи більше. Вдалося зібрати 33 тисячі 285 гривень. Кожен учнівський колектив реалізовував продукцію, яка була виготовлена вдома. Це було печиво, тортики, пірожино. За словами очільника Торчинської громади, автівка коштує трохи більше 100 тисяч гривень. Гроші збирали не лише учні ліцею. Частину вдалося виручити на благодійних концертах, решта – одноденний заробіток працівників бюджетних установ громади. От машина дуже в хорошому стані, як підтверджують от якраз військовий з нашої громади, пан Сергій, що якраз от такі автомобілі, вони є дуже доречними. Вона така, як кажуть, так, знаєте, простими словами, купи тримається в хорошому стані, якраз для військових 2,5 потужність мотора, от, тобто хороша машинка. Джип пригнали з Австрії, бо в Польщі, каже Юрій Кревський, знайти бюджетний варіант нині надто складно. Ми всі разом. Військовий Сергій – боєць Волинської 14-ї бригади. Саме він повезе автівку на передову. Щоправда, куди саме – не каже. Оце ідеальний варіант. Саме те, що треба. Надійне, просте, не вимагає якихось там знань високих, не вимагає вмішательства висококваліфікованих механіків. Все можемо самі зробити. За словами військового, українці нині багато роблять для Збройних сил України. Дякувати Богу, часто видно, люди турбуються і дзвонять, і питають, несуть все, що можуть, і за те їм велика шана і дяка, низький уклін, правда, крепко відчуваємо підтримку від своїх. Для повного щастя бракує хіба одного. Бомбу хорошу, щоб зараз рашку знести. Кожна передана автівка, чи то окопна свічка, чи форма, чи навіть в'язані бабусею шкарпетки, каже захисник України, незамінна допомога. І з цим усім куди легше, зручніше і комфортніше наближати мрію кожного – перемогу. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.